Знову на війні з російськими агресорами Україна втратила хороброго та відчайдушного воїна, який боровся за мир та чисте небо над нашими головами. В останню путь під звучання інструментів та з молитвою в серцях провели загиблого його близькі. Герой – 57-річний Павло Попович. Він був командиром роти 128-ї бригади. Чоловік віддав своє життя, мужньо захищаючи рідну землю в бою на Миколаївщині. Попрощатись та провести в останній путь прийшли його близькі – сім'я, друзі та всі, хто знав героя. Схиливши голови, помолилися за його спокій. Дякую ті побратимам Павла, які стояли пліч-опліч, захищаючи нас від ворожих окупантів. Безмежна вдячність воїнам України за те, що вони сміливо оборонять наше життя, взамін віддаючи свої. Вічна пам'ять героям, які зараз дивляться та оберігають нас з небес. Схиляємо голову перед кожним. Герої житимуть вічно в наших серцях.